красунька. А ну все, Дай лапку красунчик. мені кудись дати. Дай бабі лапку. А ну дай мені, лапку. Дай блінчик, що перше з'їв. Та він там Дай, і що тут? Вирішися, потім цурчу. Ти мій красунчик. Сядь, а ну сядь. А ну лапку дай. Мені дай. Дай бабі. Бабі Та що дай. ти пак щось Дай робиш? лапку. Дай лапку. Ну дай файно. Дай. О, ну молодець. Зараз я тобі почешу. Зараз. Ось сюди. Красунчику ти мій. Ти мій красунчик. Ну, пішли. Ти вийшов уже до ріки. Помалу. Добре. Красунчик ти мій. Красунчик мій. Іди гуляй. То ще треба і там почистити. Треба всюди А ну почистити. то покажіть де. Я тут якусь помалу побрізав. Поріжу до кінця. Файно. Якось розрастаться. Та ви йдіть до хиша, я піду раз коло ріки наладжу, а пак буду обрізати.
Пропуск. Пустиня, воно пустиня. А де? Чекай. Держи. Ну неси, на. Неси гілочку. Забирай.
сама. А ну, сюди, сюди. Ленька, що тут? Як що чистити? Який гарячий.
Щось чорне. Ложку беру. Бурак приготовлю.
не м'ячу. Може, можеш маленько ще капусти, бо не треба. Треба прикрити. Ой. Ну, помогти вам? Ні, Ви вже зробили салат вінігрет? зробила. Ну то зараз вони покушаємо. Не надо було писати. Дай мені, а ти положиш. Ай! Дай. Така студить, що. Ну, хватить, хватить. Покушати. О, досолити треба. Мало добре. Де без не пересолив.
вітаміноту. Це все домашній органічний продукт. Ну. Заповдухаємо, це саме заповдухаємо. Заповдухаємо. Господу Богу, дякувати за Божий дар.